Після Революції Гідності у місті вже змінили назву певних вулиць. Замість радянських героїв на аншлагах тепер вказані імена сучасних українських. Але оновлення потребують ще півсотні назв міських вулиць і навіть ціле село на Буковині. Звідти владники й виганятимуть демонів комунізму. Та чи потрібно це, у чернівчан дізнавався Олександр Докіїн. Пам'ятникам Леніну, Сталіну, Троцькому та інші комуністичні братії не місце в Україні. На них чекає знесення та демонтаж. Ще в травні президент підписав відповідний закон. Зміни торкнуться усіх сіл та міст, в тому числі й нашого. Владники готують перейменування декількох десятків вулиць. Чернівчани дають добро. Та ж нормально ставлюся, що найперейменовують. Це, можливо, викликає деякі дискомфорти для водія, то, в принципі, можливо, щось повинно змінюватися завжди. Треба всіх, хто пов'язаний з комуністичним минулим, ці імена, то їх всіх треба перейменувати. Може, не зараз, поки все буде тихіше, народ трошки буде добріший. Хай вони будуть з любими назвами, лиш би наші бюрократи не крали нічого в державі. На думку людей, краще б чиновники підвищували рівень життя в країні, ніж займалися перейменуваннями. Хоча і це треба. Це не просто декомунізація, це дедемонізація. Там, де присутній демон, я маю на увазі комуністичний режим і їхнє керівництво. Там немає спокою, там немає розвитку, там стоїть якась така біда, якийсь камінь, який не можна зрушити. Проте набагато важче декомунізувати голову людей, які піддалися радянській пропаганді і не так охоче погоджуються на викорінення комуністичного будяка з української землі. Є такі пам'ятники, як Калініну, Ватутіну, де територіальні громади поки що не дають дозволу на їх ліквідацію. Це стосується Кельменецького району, це стосується Новоселицького району. У Чернівцях ситуація з декомунізацією краща. Невдовзі міська топонімічна комісія розглядатиме перейменування близько 50 вулиць, а з терен області зникне село Радгоспівка. Олександр Докін, Максим Димко, Чернівецький промінь.